я 10 лет кантовала с копейки до копейки, слаживали эти деньги, и все пропало. Олені Васильівні 70. Жінка зі сльозами на очах розповідає, як наприкінці грудня у двері її квартири подзвонили. На порозі стояли дві циганки та двоє дітей. Одна із жінок попросила принести води. Ой, та у нас от ребенку плохо. Дайте водички, поки я вам пішла в кухню. Іду в кухню. Води налила. Ну, як боліє, я сама знаю, коли боліє. Пожаліла. А они сюда зашли в кухню. Этот ребенок вот так, тут присел, и она стоит. А я вот тут. И она начала. Ой, это, дайте еще водички. Я говорю, у меня компот, я пойду туда. А она, нет, баба, сядь. Я говорю, тогда дайте пройти. Она, сядь, баба, бо в хаті буде, в домі буде покойник. Через кілька хвилин непрохані гості пішли, а Олена Васильівна все ніяк не могла заспокоїтись. І виявилось недарма. Трохи згодом жінка помітила, що з квартири зникли гроші та золоті і срібні вироби. От ця сумка. Я в ній все хранила. От. Эти. От. Тут золото було. В одной коробочке золото, в одной серебро. Вот здесь я держала все свои богатства, что мы собирали за 10 лет. Вот так лежали доллары, 2000 долларов. Вот тут лежал мой кошелек повседневный. И она глянула на кошелек, но тут же денег. А она, видно, нагнулась, а вот она сумка. Понимаете, вот какое стечение, как это ужас какой-то. Жінка зі сльозами на очах розповідає, як 10 років збирала кошти на заміну протеза та зобедреного суглоба синові. Бо операція коштує майже 100 тисяч гривень. І тепер залишилась без копійочки. За подібним сценарієм пограбували ще кількох мешканців регіону. Тож правоохоронці почали полювання за групою циган. Було зареєстровано 5 преступлень було за останнє час. Нами були предприняті міри, встановлені ці лица. Задержаны, проведены следственные неотложные мероприятия. Двоим цыганкам, которые участвовали в совершении данных преступлений, предъявлено о подозрении в совершении данных преступлений. Судом избрана мера пресечения арест, заключение по стражу. А у третьей особи суд выпустил под заставу у 32 тысячи гривень. Правоохоронці ж чергове попереджають громадян бути більш обачними і в жодному випадку не впускати до власної оселі невідомих, навіть якщо вас переконують, що стало погано.